знайомства, свої зв'язки. І зараз на лівий фланг. На лівий фланг іде передача. Дуже широко грає Панатінаїкос Мірошніченко. Мірошніченко пропускає. Він зараз суперника. Простріл! І м'яч в сітці воріт. Забиває м'яч зараз Панатінаїкос. Дуже легко зараз пройшов лівим флангом. Шпорар забив м'яч. Лівим флангом пройшов Хуан Карлос. І рахунок у цьому матчі відкрито. На 11-й хвилині зустрічі рахунок 1-0 на користь Панатінаїкоса. Занадто просто. Там зібралися футболісти на одному фланзі, був перевід на інший фланг. Простріл. І футболіст Панатінаїкос просто заштовхав м'яч у ворота. Тут звинувачувати Кінарейкіна жодного сенсу немає. Ну і зараз вже набагато складніше буде. Дніпру 1. Тому що дуже сильний тиск був на ворота дніпрян. Подивіться, як легко пройшов зараз. Дуже легко пройшов простріл. І бачимо, що тут Кінарейкін вже ніяким чином не міг вплинути на ситуацію. Шпорар, 9-й номер. Андра Шпорар, словенський нападник. З метра просто переправив м'яч у сітку воріт. І зараз потрібно все рівно. Потрібно заспокоюватися, грати ще достатньо багато.